якщо раніше ми розглядали питання охорони закладів освіти, причому виключно в розрізі, починаючи від середньої освіти, ми дошкільно якось звертали увагу, лише в розрізі можливих конфліктів, інцидентів між вчителями та учнями, то зараз ми повинні враховувати таку можливість, як батьки. Тобто ті, хто повертаються, скажімо, із зони бойових дій, тобто ті, хто може пронести вибухонебезпечні предмети, тобто, я думаю, всі пам'ятають останній резонансний случай, це на Закарпатті, коли на засіданні сільради депутат приніс. Тому я вважаю, що ініціатива керівника Міністерства внутрішніх справ пана Клименко дуже своєчасна. Дійсно, нового військового стану треба довірити охорону закладів освіти, причому всіх рівнів, починаючи від дошкільних професіоналів, навчених. Тобто ми розпочнемо з січня наступного року проєкт офіцер безпеки навчальних закладів. І знову ж таки, ми вже проговорювали це питання на нарадах із керівниками органів управління освіти, з керівниками закладів освіти. Я б хотів коротко власними словами пояснити, в чому перевага той самої тривожної кнопки. Тобто, якщо в закладі встановлена тривожна кнопка, економиться дуже багато часу. Тобто одразу виклик передається на диспетчерський пункт і найближчий наряд як поліції, так і будь-якої організації, яка належить до системи Національної поліції України. Він його отримує і виїжджає. Знову ж таки, те, що в мирний час було достатньо задовільним, зокрема, використання приватних фірм охорони. Вибачте, зараз час військовий, постійно люди повертаються чи відбувають до зони бойових дій, перебувають у відпустці, і ризик того, що вони можуть привезти із зони бойового зіткнення якісь зброю, ту ж саму гранату, він зростає в рази, якщо не на порядок. Тому я думаю, що безпека, якщо минулий навчальний рік ми першочергове питання це було укриття, то я думаю, зараз друге питання і не менш важливе – це безпека учасників освітнього процесу, педагогів, учнів та їх батьків.